вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. На початку стисло про основні події цього дня. До Дня української писемності та мови по всій Україні сьогодні писали телерадіодиктант Національної єдності. Перше приєднатися мали змогу закордонні діаспори українців. Миколаївські волонтери передали морським котикам пральню на колесах. Мобільний комплекс працює на автономному живленні та може змінювати місце дислокації. Сьогодні Ленінський районний суд своїм рішенням позбавив волі строком до 8 років двох місцевих мешканців за співпрацю із терористами ДНР. Далі про ці та інші події більш докладно. З нагоди Дня української писемності та мови філологічний факультет Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського організував традиційний круглий стіл. Основною тезою заходу стали актуальні питання розвитку українського мовознавства в європейському освітницькому просторі. Сьогодні всі українці на теренах нашої держави та за її межами відзначають велике свято – День української писемності та мови. Кожного року Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського проводить низку заходів, присвячених цій події. Одним з таких є традиційний круглий стіл. До участі у ньому було запрошено багато гостей – представники громадськості міста, письменники, керівники шкіл Миколаєва, викладачі вищих навчальних закладів, журналісти, представники національних етнічних громад, зокрема Грузії, Польщі, Німеччини, Японії, студенти та магістри вишів. Ми пропагандисти української мови, цієї мови, яка складає наш національний менталітет. Це наша душа, і ми не можемо не присвятити їй такий захід. Це як виховний захід ще для нашої молоді, тому що вони повинні розуміти, що вони повинні вчитися українській мові, вони повинні її знати, тому що вони наше майбутнє. Цього року розглядались актуальні теми та проблеми розвитку української мови. Так як Україна нещодавно отримала шанс потрапити до європейської спільноти, гостро постало питання розвитку державної мови у цьому напрямку. Мовознавці та філологи представили наукові інновації в сучасному українському мовознавстві. Також учасники засідання розглянули соціально-культурні реалії Півдня України, зокрема, мовну ситуацію Миколаївщини. За словами професора Оксани Філатової, головною метою круглого столу є вирішення питання, що необхідно зробити, аби українська мова у Миколаєві стала загальновживаною. Миколаїв – це Україна. Миколаївці – це український народ. І ми єдині, ми спільні в своєму пориві. І мова – це якраз є вираження духовного єства, вираження духовного потенціалу українців. Тому шануємо, цінуємо, розвиваємо українську мову. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В День української писемності та мови традиційно відбувся телерадіодиктант Національної єдності. Текст диктанту транслювали на українському радіо і в ефірі каналу UA1, тож приєднатися мали змогу всі охочі, у тому числі закордонні глядачі і слухачі. Першим місцем проведення написання диктанту стала найбільша аудиторія Київського національного університету імені Тараса Шевченка. До участі запрошені відомі українські митці, науковці, державні та громадські діячі, політики і всі бажаючі, хто прагне зберігати і розвивати рідну мову. Писали диктант і в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Окрім студентів і викладачів вишу, диктант писали 20 кращих учнів гімназії номер 1 імені Миколи Аркаса та майбутні філологи зі школи номер 22. Ми з вами, філологи, покликані сформувати у дітях майбутніх, які також сьогодні присутні, національно свідомих і духовно багатих громадян. Слова ніби сухі, офіційні, але за цим дуже багато стоїть. Цьогорічний диктант відбувся 15-й. Його вперше централізовано писали українці в Австралії, Китаї, Польщі, Росії та Португалії. Вперше його можна було не лише слухати, а й дивитися на телеканалі UA1. Переможці вперше будуть нагороджені спеціальними авторськими призами. Студентам же Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, котрі отримують найвищі бали, вручать грошову премію від народного депутата України Тараса Креміня. Українцям бути престижно, українцям бути відповідально. Ми, не з вимираючих націй, і українська мова є однією з найкрасивіших мов світу. І те, що ми долучаємося до проведення цього диктанту, якраз говорить про те, що ми всі є громадянами величезної країни. Це не лише перевірка знань української мови, а й заохочення до вживання, популяризації, захисту і сприяння розвитку державної мови.
Крім того, що треба знати мову, треба іще її вміти правильно застосовувати. Я хочу, щоб тут сидять наші студенти, вони майбутні викладачі української мови та літератури. Я хочу вам побажати міцних знань. Всі диктанти, написані в попередні роки, зберігаються у спеціальному архіві організаторів. Він нараховує безліч диктантів, написаних як пересічними українцями, так і відомими культурними і державними діячами, науковцями, політиками та простими громадянами нашої країни. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. І вперше до написання диктанту Національної єдності долучилися учні із вадами слуху. Писали диктант в Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 6 учні 5-10 класів. Одразу слід зазначити, що написання диктанту з дітьми, у яких ваду слуху, шкільною програмою не передбачено. На це впливає недосконалість жестової мови, яка дещо умовна, що ускладнює сприйняття малознайомих слів. Тому сьогоднішній диктант став справжнім експериментом і для вчителів, і для учнів. Це важко, але їм цікаво. Вони сказали, що а як це буде відбуватись? Ну, ми самі навіть не знаємо, як це буде насправді, чи це будуть дактильною мовою, чи це буде жестова мова. Але ну, спробуємо, тоді побачимо. Але, на думку вчителів, експериментувати треба. Це допомагає дітям з фізичними вадами краще адаптуватись у суспільстві, відчути себе його часткою, а результат покаже час. Потрібність, мабуть, є, тому що діти мають долучатися до всеукраїнського такого заходу написання диктанту і відчувати, що сьогодні таке свято української писемності і мови. А то, що стосується їхніх здібностей, не можу сказати, побачимо, як вони напишуть, тому що ми не практикували ще цього. Хвилюються й учні, але готові спробувати цю нову для них справу. Я хвилююся. Так, я хвилююсь. Ти будеш писати. Я буду уважний писати, дивитися на дошку. І ось аркуші для написання роздані. І, власне, почався сам диктант. У ньому дуже багато незнайомих для п'ятиклашок слів, але вони стараються, уважно дивляться на вчителя і пишуть. Тут результат дійсно неважливий. Головне – спробувати. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Урочиста концертна програма з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури і майстрів народного мистецтва відбулась в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. Це альма-матер більшості відомих діячів культури нашого регіону. Виш є лідером серед навчальних закладів культури регіону на півдні України та у Миколаєві. У день професійного свята сюди завітали начальники районних відділів культури, директори районних будинків культури і бібліотек. Усі вони працюють для людей, щоразу створюючи свято в своїх закладах. А сьогодні самі мали змогу насолодитись концертною програмою, організованою спеціально для них. Я вітаю від імені професорсько-викладацького складу всіх працівників культури Миколаївської області з нашим професійним святом, а миколаївців вітаю з Днем української мови та писемності. Нам дуже приємно, що в цій залі збирається культурна еліта Миколаївщини. І хочу зазначити, що 80% присутніх тут є нашими випускниками. Випускниками, з якими ми спілкуємось, підтримуємо гарні стосунки і, звичайно, ми ними пишаємось. У Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв навчаються студенти з різних районів області. У закладі завжди активно відгукуються на будь-які пропозиції участі в обласних і міських заходах і акціях. По-справжньому урочисту і теплу атмосферу створили із нагоди свята працівників культури. З вами вже багато років і дружимо, і живемо, а саме головне – працюємо во благо тих, хто чекає від нас доброти, теплоты, открытых сердец, открытого взгляда и наших талантов. Я за все эти годы просто радуюсь достижениям каждого из вас. Під час заходу Михайло Димитров відзначив тих фахівців галузі, які присвятили їй усе життя, а також представників сфери культури з районів.
По-перше, це свято, яке об'єднує безліч різноманітних працівників сфери культури. І бібліотекарів, і працівників музейної справи, і клубних працівників, і працівників професійного мистецтва. І у нас є така змога, вона рідко випадає, раз на рік побачити один одного, згуртуватися, разом конструктивно і змістовно провести дозвілля. І це свято, ну, воно надзвичайно важливе для нас. Серед викладачів університету – справжні професіонали своєї справи, заслужені працівники культури і мистецтв. Разом зі студентами вишу до свята було підготовлено концертну програму і виступи кращих ансамблів і вокалістів. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Пральню на колесах для морських котиків передали миколаївські волонтери. Відтепер випрати військовий одяг стане простіше, адже мобільний комплекс працює на автономному живленні та може змінювати місце дислокації. На перший вигляд, це звичайний великий військовий автомобіль. Завдяки волонтерам-ремонтникам його вдалося призвичаїти до потреб армії. 10 днів кропіткої роботи і пральня на колесах готова. Всередині причіпу фахівці з велекомунікації провели електрику та водогін. Два баки ємністю по 500 літрів та дизель-генератор дозволять здійснювати пральний процес прямо посеред поля. Все дуже просто, тут нічого такого складного, як би, нема. Там 4 машинки. Дві працюють від генератора. Якщо десь є можливість підключитись до міської лінії, то можуть всі 4 працювати. 40 тисяч гривень на закупівлю 4 пральних машинок та переобладнання кунгу надали працівники однієї з миколаївських фірм. Вони передали частину своєї заробітної плати на потреби армії. Допомагають воякам не вперше. Цей проєкт для нас востребований. К нам звертаються волонтери. Я ще раз повторюсь, це не перший, це вже 7-й чи 8-й наш кунг обращається, так як це востребовано, це наш такий от унікальний от проєкт. Морські спецпризначенці подарунку раді, кажуть, там на передовій побут облаштовували самотужки. Відтепер про миски та холодну воду можна забути. Задоволений я і будуть задоволені сьогодні мої товариші, які перебувають в зоні АТО. Волонтери, там People Project, програма Unique Trade допомогли, упростили, як сказати, умови, які у нас і так нелегкі. Велике їм дякую. Наталя Приходько, Сергій Ромаков, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві обшукали офіс магазину і туристичної фірми, в якому також базувався волонтерський центр. Власники магазину і досі не можуть зрозуміти мету таких дій і пов'язують їх не з бізнесом, а радше з волонтерською своєю діяльністю. Ухвалу про обшук виніс суддя Центрального районного суду 3 листопада. До бізнесменів та за сумісництвом волонтерів правоохоронці прийшли з обшуком вже наступного дня. Ухвала викликала подив адвоката потерпілої сторони, адже виписана вона на ім'я власника приміщення, яке орендують під магазин, про що укладено відповідний договір, який надали правоохоронцям, але це не зупинило міліціонерів. Особливої уваги вартий протокол обшуку, а точніше його копія. Якщо це можна назвати копія протоколу обшуку з такими белыми прогалинами, непонятно содержание, если это протокол обыска, из которого это процессуальный документ, из которого что-то либо можно понять, то, соответственно, конечно, я сразу говорю, что это не та копия, это не тот протокол обыска, на основании которых у моей клиентки могли бы быть возникнуть какие-то вопросы. Самого адвоката під час обшуку в помешкання не допустили, посилаючись на пункт 3 статті 236 Кримінально-процесуального кодексу України. На мои любые просьбы вызвать адвоката, дождаться адвоката, впустить сюда адвоката, мне было отказано. Мало того, что они провели обыск не только в моем помещении, они провели обыск у меня на дому. Причем то же самое ухвала была написана на мою маму, 74-летнего человека, который вообще никаким боком не может к любому из данных вопросов относиться. И был проведен обыск у моей старшей дочери. Уголовно-процессуальное законодательство Украины состоит не только из Уголовно-процессуального кодекса, о чем многие профессиональные юристы почему-то забывают. Это и другие нормативные акты и законы, и в частности Конституция Украины, в которой статья 59 Конституции Украины четко говорит о том, что у нас каждый гражданин имеет право на защиту и на правовую помощь.
Згідно з ухвалою, правоохоронці шукали наркотики, фальсифікат цигарок і 170 тисяч гривень, отриманих начебто незаконним шляхом. Частково вилучили комп'ютерну техніку. Вони з'яли тільки комп'ютер, де було відеообиска, где находили все документы по АТО и по моей непосредственной бухгалтерии. То есть это по магазину одежды и по турфирме. Это единственный мой бизнес, которого я питаюсь, кормлюсь. Это я не могу сейчас работать, я не могу ни торговать, ни отправлять туристов никуда, потому что все данные остались там. Второе, я не могу работать с теми списками по АТО, где у меня были заказы, где у меня были отправки, где было все. Наталя каже, що вилучений комп'ютер переважно містив інформацію про її волонтерську діяльність, контакти комбатів, з якими жінка тримала зв'язок, і людей, котрі завозили допомогу до волонтерського центру з усієї України. Частину коробок з речами для бійців правоохоронці також вилучили. На коробках, де були обратні адреси, вони ці коробки з нової пошти зачем-то з'яли. Для чого вони потрібні? Честно, я не могу понять. Я подозреваю, что все-таки это уклон в сторону волонтерства. Наталья Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. 8 років позбавлення волі засуджено двох місцевих мешканців за співпрацю з терористами. Цей вирок ухвалив Ленінський районний суд. Під час слідства встановлено, що у травні 2014 року чоловіки охороняли одного з керівників терористичної організації ДНР під час публічних заходів в місті Донецьку. Окрім того, із червня по грудень один з обвинувачених, знаходячись на території Донецької області, неодноразово брав участь в охороні місць розташування терористів від можливої атаки військовослужбовців Збройних сил України, виконував їх вказівки, надавав допомогу в організації терористичних таборів. І наприкінці жовтня Державна ветеринарна служба оголосила про спалах африканської чуми свиней у Врадіївці. Наразі селище знаходиться у зоні карантину. У районі, який славився своїм тваринництвом, проводиться утилізація всіх свиней і виділяються кошти на компенсацію збитків власникам. Після оголошення про спалах африканської чуми у Врадіївці під утилізацію вже потрапили 430 тварин. Це захворювання, хоч і не становить небезпеки для людини, є абсолютно смертельним для свиней. І таким чином дуже збиткове для бюджету, адже все свинопоголів'я в зоні карантину йде на спалення. У Врадіївці вже другий тиждень діє спеціальна комісія. Залучені всі служби – і ветеринари, і рятувальники, і правоохоронці. На виїздах – ветеринарно-міліцейські пости, цистерна з дезрозчином, дезбар'єр, перевірка і оприскування коліс вибуваючої техніки. З метою локалізації африканської чуми в Радіївському районі, рішенням ДНПК при Врадіївській райдержадміністрації накладено карантин на селище міського типу Врадіївка. Також визначені зони – захисна зона і зона нагляду. Це 10-кілометрова зона захисту і 20-кілометрова зона нагляду навколо селища. На сьогодні від цього захворювання вакцини немає. Єдиний спосіб боротьби з вірусом – це знищення поголів'я свиней у радіусі 20 кілометрів від виявленого осередку захворювання. Однак така практика викликала нерозуміння і обурення місцевих мешканців. Врадіївка завжди славилася своїм тваринництвом. Тепер, відповідно до ветеринарних вимог, весь м'ясний бізнес буде фактично знищений. Тому вимогу здавати свиней на утилізацію сільчани сприйняли вкрай негативно. Люди, звичайно, відреагували досить бурно, я навіть і не пам'ятаю, скільки разів приходили до адміністрації, я виходив до людей. Але на сьогоднішній день вже всі чітко, ясно розуміють, нема альтернативи, як поголовне знищення свиней. На виплати відшкодувань вже передбачено 315 тисяч гривень з обласного і районного бюджетів. Розглядається питання щодо залучення додаткових коштів. Триває уточнення компенсаційної ціни за 1 кілограм живої ваги вилучених тварин. Щойно буде встановлена остаточна вартість кілограму, розпочнуться виплати компенсацій. На сьогодні у Врадіївці триває вилучення і утилізація поголів'я свиней. Карантин у населеному пункті знімуть лише на 40-й день після знищення останньої тварини. Потім протягом півроку обмеження на вирощування свиней. Свинопоголів'я. Олександр Молодцов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Тиждень залишився до проведення другого туру виборів. В неділю городяни обиратимуть нового очільника міста. А сьогодні вранці активні мешканці Миколаєва провели акцію на підтримку кандидата на посаду Миколаївського міського голови Олександра Сенкевича.
Аби допомогти кандидату від демократичних сил, активісти з плакатами зібрались в центрі міста. Цій акції не завадив навіть невеликий дощ і мряка. Таким чином її учасники намагаються підтримати Олександра Сенкевича і спонукати городян прийти на виборчі дільниці і проголосувати 15 листопада. Мы хотим, чтобы люди пришли проголосовать, сделали свой осознанный выбор за человека, который прогрессивен, который, я думаю, по моему мнению, город Николаев наш как-то подвинет вперед. Мы хотим, чтобы Николаев жил более не менее по-европейски. Это просто наше мнение, наш маленький взгляд как бы на эту ситуацию в городе. То есть, да, некоторые, может быть, считают, что это все бесполезно, но это на самом деле, если никто не делает свой выбор и не голосует, то как мы изменим ситуацию? Когда мне говорят, что нет изменений в нашей стране, и все только хуже, я всегда спрашиваю одно, а что лично ты сделал для этих изменений? Вот из-за этого я здесь и стою, это то малое, что я могу сделать. Наша задача, чтобы люди увидели еще одну фамилию в избирательном списке, то есть это Александр Сенкевич, мы голосуем за него, потому что мы за процветание нашего города, мы за то, чтобы город был современный, чтобы от него не хотелось уезжать, чтобы в нем хотелось развиваться. Такі флешмоби активісти планують проводити кожного дня в різних куточках міста. Захід не залишився непоміченим, його підтримали і водії, які проїжджали повз. Тетяна Гумена, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Активісти партії «Самопоміч» та позафракційні депутати Верховної Ради провели безпрецедентну акцію на підтримку кандидата на посаду міського голови Олександра Сенкевича. Разом з поціновувачами велоспорту, спільно з молодіжною громадською організацією «Альтерспорт» влаштували масовий велопробіг. Маршрут велопробігу пролягав від площі суднобудівників до Соборної і назад. У заході взяли участь більше 60 городян різного віку, як дорослих, так і дітлахів. Основними завданнями заходу була підтримка кандидата на посаду міського голови Олександра Сінкевича та активізація молоді виборчого віку. Піднять молодіж, підняти її активність, в принципі, в прийнятті участі виборів, як і збирателів. Ну, я думаю, що у нас так це вийде зробити. Всі, хто приїхав сьогодні, обов'язково прийдуть на вибори. Я очень благодарен этим ребятам за их гражданскую позицию, за то, что они высказывают свое мнение о том, за кого они хотят проголосовать. Вот этот велопробег показывает, что у нас молодежь не пассивная, у нас молодежь активная, и она себя еще во втором туре обязательно проявит и даст Николаеву возможность выбрать будущее. Позафракційні народні депутати Ганна Гопко та Віктор Кривенко прибули до Миколаєва задля підтримки кандидата на посаду міського голови Олександра Сенкевича. Нардепи зустрічалися з виборцями як на прес-конференціях, так і наживо. Зокрема, агітували громадян на міському центральному ринку. Як розповідають народні депутати, люди бояться відкрито говорити про свої політичні погляди і вподобання. Миколаєву потрібна конкуренція на рівні місцевої ради. Якщо буде монополія, то буде тихо, як на цвинтарі, і буде все для Миколаєва не дуже добре. Тому потрібно, щоб мером стала людина, яка не має жодного корупційного шлейфу, жодного зв'язку з місцевими людьми, яких там звинувачують в кримінальних злочинах, в рейдерстві, в фінансових злочинах. Я дуже вболіваю за місто Миколаїв і дуже сподіваюся, що всі мешканці прийдуть 15 листопада і підтримають світле майбутнє, не підтримують старих кандидатів, які добивали це місто, які крали, а підтримують тих людей, які здатні зробити Миколаїв успішним, зробити Миколаїв забезпеченим і кожного громадянина щасливим у рідному місці. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок випуску така новина. В галереї на Спаській відкрилася перша персональна виставка молодої художниці Олександри Маркітан. Експозиція складається з трьох частин. Поціновувачі мистецтва можуть побачити ліногравюри, фотографії та малюнки тущу. Починаюча художниця Олександра Маркітан, донька відомого миколаївського майстра живопису Олексія Маркітана. Дівчина також, як і батько, полюбляє мистецтво. Втім, стилі та техніка виконання робіт зовсім різні. Сначала рождается идея, эскиз, потом это все переносится на линолеум, эскиз, рисунок, и потом начинается резка. Режешь резцами, резцы там разнообразные формы, и, ну, треугольные и круглые, вот, разных размеров, режешь, потом все это изображение печатается на бумаге, на станке печатном.
все, і потім готово все. Аби створити одну таку ліногравюру, майстрині потрібно до 10 годин. Процес роботи водночас і захоплюючий, і складний. Втім, результат перевершує всі очікування. Так народжуються справжні шедеври. Тут ми бачимо дуже таке обращення до трудоємкої і старинної, вже можна сказати, техніки. І дуже цікава как бы, подача самого матеріалу. Тому що, в принципі, ну, коли ми готувалися до виставки, ми говорили про такі речі, як одесский текст, городской текст глазами Николаевского художника. В планах молодой художниці нові ідеї та нові роботи. Дівчина планує спробувати і інші техніки малюнку. Починання доньки підтримує і Олексій Маркітан. Мені подобається, як вона працює, коли художник має таку клятість до своєї праці, тоді у нього щось виходить. І це у неї є клятість. То я думаю, вона з часом буде професійним, сильним художником. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, яку ми хотіли з вами поділитись. Наостанок бажаю традиційно приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!